У Дніпровському академічному театрі драми і комедії відбудеться психологічний трилер в одну дію під назвою «Каблуки» за мотивами п'єси містика-драматургія Жана Поля Сартра «За зачиненими дверима». Трьох незнайомих та абсолютно різних людей об'єднує одна річ. Їм усім прийшло запрошення від таємничої організації зіграти в гру, і вони погодилися взяти в ній участь. Початок о 18:30. У Дніпровському будинку мистецтв відкрилася виставка унікальних вишиваних рушників із музею міста Лубни. В експозиції представлені святкові рушники та сорочки відомих українських вишивальниць, заслужених майстрів народної творчості України Ольги Закорки та Ганни Гойди. Виставка буде працювати щодня до 25 квітня, крім суботи та неділі. У Дніпровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького проходить виставка під назвою «Життя заради науки» Ковальський Микола Павлович. На виставці представлені унікальні фотографії з життя вченого, навчальні документи, наукові праці, грамоти та медалі. Виставка триватиме до 15 квітня.